У Харкові останній раз сквер «Стрілка» реконструювали в 2010 році. Минулоріч міськрада знову вирішила закрити парк для проведення ремонту. Спочатку вартість робіт становила 27 мільйонів гривень. Навесні цього року виділили ще майже 17 мільйонів. На оновлення скверу «Стрілка» виділили майже 44 мільйона гривень. У зоні відпочинку поміняли плитку, оновили парапет, відремонтували причали та зробили багато іншого. Зокрема, ось ця клумба коштувала харків'янам 60 тисяч гривень. Найбільше, що нас обурило фактично і зацепило в кошторисі ремонту, це лавочки паркові по 17,5 тисяч гривень за одну лавочку. Їх поставили 117 на сквер невеличкий і фактично кілька лавочок обійшлись в 2 мільйони гривень. За інформацією антикорупціонерів, у сквері відремонтували огорожу набережної, відновили елементи озеленення, переклали дорожне покриття, встановили ігрові комплекси і туалет. За словами Лісічкіна, 11 мільйонів гривень пішли на ремонт дорожнього покриття. На заміну газонів – 1 700 000. 500 тисяч витратили на відновлення причалів, за 340 тисяч придбали два ігрових комплекси, фрегат і каскад. Я люблю гулять в этом парке, уже была не первый раз, мне нравится. Очень хорошо, уютно. И люблю почитать на свежем воздухе. Мне здесь нравятся площадки для детей, много лавочек, где можно присесть, и как раз дети будут кататься на качелях, развлекаться на горках, ну, гулять. А родители могут как раз посидеть на лавочках, отдохнуть. Потратить деньги, ну, не напрасно. Всі ремонтні роботи у сквері «Стрілка» повинні закінчити до кінця цього року. Олена Веркомська, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».